органів влади України допомогти навести порядок, стабілізацію. Це не звернення ввести чрезвичайний стан. Батьківщина, не хочете сказати, що ви самі чисті? Ось ваш керівник сидить, Медведєв. Не обобщайте. Що ви зробили хоч раз? Що ви сказали, хлопці? Я гарний офіцер, але я керувати тут не буду. Тому що, знаєте, є в мене моральний, я вас дуже поважаю, але знаєте, я не знаю, яку ви тут ігру граєте. Але я на вашому місці, як офіцер, який літав на літаку, вже давно би сказав, чуєте, я вже піду і буду виховувати патріотичне виховання. Оце вам сказав директор всіх людей, і яких мозоліни сходять з рук, і пісні для них пише. Слідуючи, я вважаю, що був завтрашній день. Ми повинні на Майданах заховати свої політичні прапори, тому що це викликає, як ми між собою ось боремось, знаєте, то там, де будуть. І запам'ятайте слідуючи. Ще на другий день після Вільнюса могла бути інша держава. Я проснувся, мені стало страшно. Я знаю, як наші хлопці вміють. Ви що, першим пунктом звернулись до Києва, щоб отих бульдогів, які харчуються не так, як у лікарнях наших, як в інтернатах. Ви що, звертаєтесь, щоб ми з Сімферополя їх сюди привезли? Чи в нас вистачить мудрості сказати, після роботи вийти на Майдан і сказати, ми не мріємо завтрашнього дня без євроінтеграції. Ми багато років дивилися, як от нинішня влада вміє нагнути, так нагнути.